Херсонщині окупанти викрадають людей, представників влади, активістів, ветеранів АТО, журналістів. Сьогодні у Скадовську містяни вимагали від рашистів відпустити міського голову. І вони навіть, рашисти, відкривали вогонь у повітря. І з подробицями про це розкаже нам Валентина Федорчук. Такими закликами під стіни Скадовської міської ради прийшли містяни після того, як дізналися, що окупанти викрали мера Олександра Яковлєва та його заступника Юрія Палюха. Близько тисячі людей з національними прапорами безстрашно називали окупантів фашистами. Русі солдат! Фашистський окупант! Русі солдат! Фашистський окупант! Під стінами будівлі міськради, яку зайняли окупанти, мітингарі доводили загарбникам, що ті зайшли на чужу територію. Відчайдушна акція містян окупантам не сподобалась. У відповідь вони розпилили сльозогінний газ та відкрили вогонь. Опять применять сльозоточивый газ. Машка, пошли, ходим, ходим, быстрее, давай двигайся. Давай, давай, быстрее, за мной, за мной. Сюда, сюда. Іди, біжить. Згодом з'явилося відеозвернення міського голови Скадовська Олександра Яковлєва, у якому він запевнив, що з ним усе гаразд. Але за яких обставин було записано це звернення і чи дійсно Яковлєва окупанти відпустили, невідомо. Адже у телефонній розмові він не розповів подробиць свого викрадення. З нами поспілкувалися, вже мене відпустили, зі мною все добре. Так само пообіцяли зараз відпустити і решту людей, з якими спілкуються. Тому прошу заспокоїтися, нічого нам зараз не загрожує. Днями у Каховці зник місцевий журналіст Олег Батурін. Досі жодної інформації від нього немає. Також у соцмережах сьогодні повідомили про викрадення в Херсоні ветерана АТО Максима Негрова. Валентина Федорчук, Херсонщина, 5 канал.